нашої України радянської Росії стала можливою внаслідок роз'єднання та внутрішніх чвар політичних сил молодої української держави. Вони входили і виходили з коаліції, розбройнювали вулиці, вели обіж проти одного патріархської інтриги і навіть піднімали повстання. Вони на іншому вірили, що Отаманщина – це дає найкраща форма демократії. Інакше б позакладав. Інакше були порозуми. Захоплені внутрішньою війною, всіх проти всіх, вони ніби не помічали чорної хмари, яка всунула на Україну з півночі, зі сходу і з півдня. Ми чули розкатів грому, і ми бачили, виживав ці блискавки, аж поки нею не повбивав. І зі сходу всі пропали, самі себе звоювали. Минулого місяця з нагоди 75-ліття Михайла Грушевського, першого українського президента, я виступав перед студентами-істориками. І ми згадали відому цитату Василя Ключевського, що історія не вчителька, вона наглядачка. Вона нічому не навчає, але тільки карає за незнання уроків. Альтернативна історія, або, як ще кажуть, як митологія, це насправді лише жанр фантастики. Історія дійсно не має умовного способу. Звісно, і незалежність не гарантує від неврожаїв. Але всі знають, в сусідній СРСР країни українці не нищили конфіскацію їжі. Тож очевидно, збережи Україна свою самостійність, жодних спланованих голодоморів не було б також. Колективізація, придушення опору селянства, винищення української інтелігенції і ліквідація української церкви не дали того результату, на який розраховували в Москві. І тоді тоталітарний режим спланував Голодомор і втілив його в життя в масштабах геноциду. Метою імперії було знищення будь-яких можливостей для національного самовизначення нашої держави України. Реалізація цієї мети передбачала ліквідацію національно-свідомої частини тогочасного суспільства, насамперед селянства і інтелігенції. Мільйони українців були цілеспрямовано принесені в жертву Молоху голодної смерті. На найрадючішій в світі землі люди згасали від голоду, мучилися. Дичали. Сусідка Ганна, згадував очевидець Голодомору Іван Васильович Булавенко, який з Київщини, хватила кішки дохлої коняки і стала тягнути. А друга жінка стала виривати. Відпихали одне одного, могли сокирою рубанути по руках. Коли закінчилися всі продукти, першим помер батько. Галя просила маму, аби та відрізала з батька кусок м'яса, бо йому вже не боляче. А потім осліпла від голоду мати. Дорогі мої, невимовно важко це цитувати. І я прошу пробачення за такий відвертий натуралізм, але це є наша гірка і трагічна правда. І дуже важливо, що ми цю правду маємо знати. І дуже важливо, що ми цю правду не маємо ніколи забути. Історія лише тоді стає історією, коли події минулого пропущені крізь серце і розум нащадків. Коли людська пам'ять, мов, наскрізна рана, дуже слушно писав історик і краєзнавець Михайло Сікорський, який сам
залишив пронизливі спогади про Голодомор, і який, до речі, створив музей хліба. Днями виповнюється рівно 10 років, коли Верховна Рада ухвалила закон, який Голодомор 1932-33 років визнано геноцидом. Уявіть собі, 15 років Україна жила незалежно, аж до того, як я відважилася прийняти цей закон. І таку оцінку цих трагічних подій підтримує переважна більшість українців. І я, як народний депутат, теж голосував за цей закон. Десятки країн світу кваліфікують цей злочин тоталітарного режиму саме як геноцид. І я щойно підписав указ президента про заходи в зв'язку з 85-ми роковинами Голодомору 32-33 років в Україні, геноциду українського народу, якому в тому числі дав доручення Міністерству закордонних справ продовжити роботу щодо визнання світової спільноти іноземними державами та міжнародними організаціями Голодомору геноцида українського народу. Апологети заперечення Голодомору геноциду живуть здебільшого в одній географічній точці. Вони ховають від науковців архівні документи. Вони судом забороняють відповідні правила. Російська агресія на Донбасі переплилися в долі Миколи Павловича Аніщенка, який щойно виступав перед вами. В дитинстві він пережив Голодомор, а 90 років став вимушеним переселенцем. Що те, що їхне там дитинство. 32-й та 33-й надломили мою націю. Але Україну і українців не зламали. І після 50-річ Україна звелася на ноги. І в 91-му поставила крапку в історії імперії. А нині протистоїть спробам відродити цю імперію і впевнено захищає родичі свободи. Свободи власної і свободи Європи. Дорогі співвітчизники, злочини проти людяності не мають терміну давності. Із об'єктивних причин організатори Голодомору неможливо покарати, але я вірю, що вони вже гарять в гірні. Ми ж маємо виконати свій святий обов'язок перед пам'яттю мільйонів закатований голодом українців. Ми маємо зберегти Україну. Україну єдину, соборну, незалежну. І як президент відчуває відповідальність за збереження нашої незалежності та соборності не лише перед теперішнім поколінням, але й перед мільйонами тих, хто дивляться зараз з оцього холодного неба, і запорукою нашої перемоги може бути лише непохитна єдність українського народу. У 2007 році на цьому місці повстав меморіальний комплекс, який став місцем паломництва для багатьох українців. Але музейної частини, яка б відповідала кращим зразкам музейно-меморіального мистецтва, досі не побудовано. Я переконаний, що слід розпочати цю роботу з метою створення гідного музейного закладу. До цієї справи мають долучитися і неурядові кола, представники українського бізнесу, українська та світова громадськість. Дорогі українці,
Слава Україні! І на вшанування пам'яті невинних жертв Голодомору, жертв геноциду, оголошую загальнонаціональну хвилину мовчання. Починаємо всеукраїнську акцію «Засвіти свічку». Свічка вічної пам'яті до меморіалу пам'яті від президента України Петра Порошенка. Свічка пам'яті від Донеччини.
Свічка вічної пам'яті від Житомирщини. Свічка вічної пам'яті від Закарпаття. Свічка пам'яті від Запоріжжя. Свічка пам'яті від Івано-Франківщини. Свічка вічної пам'яті від Кропивницького. Свічка вічної пам'яті від Луганщини. Свічка пам'яті від Львівщини. Свічка вічної пам'яті від Миколаївщини. Свічка пам'яті від Одещини. Свічка вічної пам'яті від Полтавщини. Свічка пам'яті від Рівненщини. Ой, пусто плаче на моєму гробі, а це я ж моя мене, возьми мене в собі. Ой, як тяжко, сонце взяти, ой, так само важко.